Важко повірити, але зараз ми знаходимося у центрі Хмельницького. Величезні купи непотребу. Саме таке оточення зараз в унікальної скульптурної композиції. Барон Мюнхгаузен, що осідлав половину свого коня. Єдиний в Україні та один з небагатьох у світі. Хмельничани про барона знають, проте приходять у цей двір переважно не милуватися скульптурою, а курити, пити каву або щось міцніше. Часто сюди приходите? Ні, не часто. Кожного разу лишаєте тут що? Ні, ми нічого не лишаємо. Бачите, тут ще кофе є. Я його поставила просто. Давайте ми будемо без камери. Скульптурна композиція, постать барона на коні, фонтан та стіна фортеці – тут від 70-го року. Все це створили скульптори-ентузіасти, мешканці будинку за адресою Кам'янецька, 48, щоб зробити двір цікавим для малечі. Про ті часи добре пам'ятає пані Аліма. Утім, каже, років 10 тому це місце почало поступово перетворюватися на сміттєзвалище. Як з'явилися у нас от тут магазини, як з'явилися от ці всі частні підприємства, понимаете? Поэтому здесь никому ничего не нужно. В доме сейчас то гостиничного варианта квартиры, то снимают квартиры. Поэтому как таковых хозяев квартир нету. Для того, чтобы вот все собрались и решили этот вопрос. Врятувати місцеву скульптурну родзинку від нечепур та любителів перехилити чарчину вирішили хмельницькі посадовці. Барона вже найближчим часом планують перенести на Проскурівську до скверу імені Шевченка. Ба більше, у культурному житті Хмельницького романтичному барону ще випаде честь зіграти головну роль. В міської влади є такі наміри перенести в один з фонтанів біля кінотеатру імені Шевченка, або пам'ятник, бо він не просто пам'ятник, він пам'ятник фонтана, бо він функціонував так, як і має функціонувати, тобто, щоб там та водичка виливалася. От, і насправді ми, як управління культури, вже в минулому році проводили всеукраїнський конкурс карикатуристів «Барон Мюнхгаузен», а на 17-й рік ми плануємо популяризувати даний пам'ятник і зробити всеукраїнський фестиваль вуличних мистецтв. От лише перемістити барона з конем – справа не така вже й проста. Один з трьох авторів композиції, скульптор-анімаліст Валентин Ляшко, вважає цю ідею ризикованою. Як вони його можуть перенести? Він може розвалитися на мелкі кусочки. І чого їм от це в голову збрело, зацепитися за цей пам'ятник? Ми зробили його для свого двора. Тим часом двором ширяться чутки. Якщо Мюнхгаузена звідти перенесуть, місце може перетворитися на стоянку для автівок. Всім як-то, знаєте, безразлично. Як кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.